Припини! Та не будь такою нудницею. Відчепися від мене. О, ні, це дуже кепсько. Це ще м'яко кажучи. Це ти завинила. Сама завинила. Ні, ти. Що тут відбувається? Зізнавайтесь. Ой, вибачте, це Догдей. Ні, я тут ні до чого. Годі. Трум-трік. Ха-ха. Дрібнота. А, не треба. Надто пізно. Вас буде покарано. Ха-ха. Воу, де це ми? Гадки не маю, але мені тут не подобається. Це ваше покарання, і я вас не випущу. Жахіття, двері не відчиняються. Відійди, тобі сили бракує. Загіли чи що? Дзузки, так просто ви не виберетеся. Спершу виконайте завдання. Так, що це? Плани з будівництва? Схоже на те. Отже, тільки так нам можна вийти. Я все зрозуміла. Номо, не вказуй мені. От чому ж мені так не щастить? О, тут ще гірше за те, що я уявляла. Хто тут жив до мене, га? Навіть думати не хочу. Але я обов'язково впораюся. Так, з чого би розпочати? Треба сісти. О, так боляче. А, то пощо треба змайструвати? Мабуть, з нього і почну. О, дуже доречно. Геть з дороги. Чудово, основу маємо. Тепер зробимо опору. А якщо не вдасться, то пограю в боулінг. Остання. У такої так не вдасться посидіти. Бракує однієї пляшки. То й де її взяти? О! А, та що за день? Ого, гадаю, мені пощастило. Це ідеально. Я майже зібрала. Чим накрити? Ідея. Мій улюблений колір. Трум-трік! Натягуйся, нужбо! Просто чудово! Мені дуже подобається! О, знаю! Трум-трік! Тепер ідеально! Ех, так затишно! Наче королева в палаці! Перший пункт виконано! Треба позначити! А я молодець! О, отримуй! Щось я не збагну. Це що таке? Моя Люба, розберися з цим. Трум-трік. Зовсім інша річ. Яка проба? Найвища. Якось тут все бідненько. Гайдота. Заслуговую на краще. Подивимося, що є. У, що за гидкий бідний колір. Та ви знущаєтесь? Трум-трік. О, те, що треба. Тепер це ліжко моєї мрії. Ставте вподобайку, якщо вам подобається. Залишилося хіба сплатити. Обожнюю тебе. Трум-трік. Я завершу першою. Пластик у правій, картон у лівій. Так, м'ячик. Ура, в мене такого ніколи в житті не було. Так, весело. Зачекайте, в мене ідея. Де коробка? Почнімо. Чудово. Тепер трохи фарби. Трум-трік. Чудово. Мені вже подобається. Ось би зробити гравців. Знаю. Приклею наші обличчя. Прищіпки чудово підійдуть. Готуйтесь до виходу на поле. Довдей і Кетнеп. Такі миленькі. Матч розпочинається. Суддя виносить м'ячик. І матч розпочинається. Перший номер пасує третьому. І гол! Ауч, що тут відбувається? А, м'яч? І навіть не золотий? Кетнеп! То ти таки змайструвала? Вибач, я не хотіла. Це ж лише м'ячик. Може, хочеш зіграти? Цур, я за Кетнеп. То як? Гаразд, але лише одну гру. А ти непогано граєш. Але я все одно виграю. Дарма, я відіграюся. Ти не пройдеш мій захист. Ура, я забила. Ура! Дурникувата гра. Фу! Ти просто не вмієш програвати. Що? Ах, ти ж кішко паршива. Все, допекла. Ти своєї відспівала. Жахіття якесь. Навіть на крок до неї не наближуся. Ой, моє чудове обличчя. Вона все зіпсувала. Хоча маю рішення. Не підведи.
Румфрік! Хіба ж я не молодець? Ще один пункт готовий. Навіть краще за те, що на картинці. Тепер я зможу причепуритися. Я так за цим скучила. Крутезно, чи не так? Так-так. А як там дівчата? Не збагну. Гадаю, їм там весело. Втім, ми це виправимо. Трум-трік. Чудово. А це що таке? Ланцюги? Ой. Привіт. Це якийсь невдалий жарт чи що? Ні, гадки немає, звідки вона. Відпусти мене. Годі мене тягнути. Ох, за що мені це, га? І не кажи. Поглянь, тут є замок. Гадаю, щоб вийти звідси, потрібні вподобайки. Друзі, допоможіть нам, будь ласка. Поставте вподобайку під цим відео, щоб ми могли вивільнитися. Не хочу з нею сидіти. Агу, будь ласка. О, може вони тебе послухають? Друзі, ставте вподобайки. Вона мені все ліжко забруднить. Благаю. Ура, ми вільні. Жах, навіть не золотисті. Дякую, дай 5. Ні, іди собі і поквапся. Так уже спокійніше. О, до речі, я раніше цього не бачила. Що там усередині? Гидота, від неї пахне злиднями. Хто це залишив? Безкатько? Так, так, вишукано. Дуже вишукано. Цікаво, що там всередині. Ова, така краса. Гадаю, я можу з цим що-небудь вдіяти. Знаю. Просто ідеально. Тепер до роботи. Нам знадобиться основа. Розмічаємо на ній контур лапки. Ова, та я мисткиня. Тепер вирізуємо. Обережно і вздовж лінії. Так, вжух. Тепер можна фарбувати. Рожевий матиме причудовий вигляд. Готово. І окраса програми. Чудово. Що би такого додати? Ідея. Прищіпки, ви мої рятівники. Це будуть мої перемички. Неймовірна краса. Тепер можна порозвішувати прикраси. Забирайся геть. У нас нова зірка. Так, кращого органайзера для прикрас годі й шукати. Такий місткий і гарний, а я молодець. Няу. Гадаю, ще один пункт готовий. Готово. Я вже на крок ближче до волі. Так, що саме я не врахувала? Гадаю, це сонце. А вже ж, поглянемо, що маю. Ось воно. Чудово. Схоже, це буде простіше за те, як я уявляла. А ось і мій жовтий топаз на 100 каратів. Чудово пасуватиме до невеличкого сонця. Вдається просто блискуче. О, так. Воно яскравіше за справжнє. Трум-трік. Чарівно, мені дуже подобається. Ах, зараз Зомі виконала пункт. Тепер я вирішую, коли день, а коли ніч. Магія грошей. Трум-трік. Готово. Хе, так весело. О, я геть забула про список. Мені ж потрібен ловець снів. Настав твій час обручу. Ух, чудово. Де би взяти нитки? О, знайшлися. Тепер до роботи. Обмотимо всенький каркас. Нічогенько вдається. Перекушуємо нитку. І додамо трохи вовни. Трум-трік. Ова, оце краса. О, гадаю, я закохалася. Ти чудова оздоба для моєї кімнати. Готово. Суперово. Мяу. Смакота. Я наїлася. Отакої. Агов, Догдей, я ж не смітник. Ой, може висипати їй на голову? Хоча маю кращу ідею. А що як спершу зібрати, а потім скрутити? Оце так букет. Альпійський лук. А ваза? О, змайструю з пляшки. Ще один надріз і готово. Тепер квіточки мають собі дім. Крутезно, але може бути і краще. Отак, зовсім інша річ. Ще й такий миленький котик вийшов. Просто викопаний я. Няу, маю для тебе одне місце. Так, затишно. Треба не забути.
Супер, Ово! О, так незручно! Щось заважає! Та що ж це таке? О, все одно незручно! Так гарно! Тут якийсь протяг! Дуже зимно! Ох, не поталанило мені! О, маю ідею! Те, що треба! Вже краще! Але для досконалості немає меж! Додам золота! Ага, буде дуже гарно! Трум-трик! Ура! Просто ідеальне місце для сну! Мені до вподоби! Треба позначити це в списку! Чи приймаєте картку? А вже ж! Що ж ви робитимете? Обожнюю! А я непогано впоралася! І все власноруч! Дома відсвяткуємо! Отак, золотиста вечірка! Уху! То мені спати на цьому? О, кульки! Такі гарнющі! Я можу зробити з них мобіль! До роботи! Квітка слугуватиме за основу! Тепер просилюємо нитки! Чудово! Закріпимо все клеєм! Готове! Тепер просилюємо нитку! Так, дуже липка! Обмотуємо нею кульку! Чудово! Час показати кіхтики! Мяу! Що це було, га? Кетнеп, ти знову за своє? Крутезно! Мяу! Дуже гарно! Хай буде світло! Ова, наче у відкритому космосі! Можна викреслювати? Тепер тут неймовірно! Негодна натішитися! Оу! Я забула про ліжко! Оце так халепа! Схоже, без нього годі обійтися! Дарма! Я точно впораюсь! Стійте рівно! Бум! Вам не вдасться встояти переді мною! А? Що за шум? Все, ти дострибалася! Мам-мам! Ще трішечки! Годі! Я попереджала, щоб ти не шуміла! Зараз ти про це пошкодуєш! Ой! Ауч! Що це було? Жахіття! Я вам цього не пробачу! Трум-трум-трик! Та я з тебе відбивну зроблю, чи збагнула? Аго, що з нами коїться? Нічого не збагну! І ти? Де моє багатство поділося? Що сталося? Аго! Все, дівчатка, ви заслужили на нове покарання! Відпусти нас! Ха-ха, залюбки! Ласкаво прошу! Насолоджуйтесь! Ха-ха! Що? Куди ми потрапили цього разу? Аго, поглянь, що це там? Сподіваюся, це вихід! Готова! О, ні! Тут замкнено! Халепа, дивись, вона не пропускає нердів! Але Кетнеп і Догдей можуть пройти! Зрозуміло! Нам треба стати ними! Але яким чином? Ти лиш поглянь! Тут є їхні фігурки! А я знайшла ігрове поле! О, так! Мабуть, вони від цієї гри! Покажи! Ми повинні поставити фігурки і дійти до кінця! О, такої! О, ти будеш Догдеєм, а я Кетнепом! Гаразд, тоді почнімо! Я ходжу перша! Аби хоч пощастило! Один? Що ж, ходімо! Випала клітинка з макіяжем! Цікаво, де ж його зробити? Піду пошукаю! Якби я була косметикою, де б я була? Ой, так боляче! Ого! Молі, йди сюди! Ну ж би активніше! А, тримайся! Що відбувається? Нас прикували! Врятуйте хто-небудь! А, стримайте! Та що ж відбувається? Мені лячно! Ой, звідки ці руки? Гадаю, макіяж сам нас знайшов! Здається, ти маєш рацію! Ми починаємо перевтілюватися! А мені це починає подобатися! Ова, крутезно! Чи з нами справді все буде добре? Так, нічогенько! Так, чи ти бачила, який у мене мейк? Арр! Крутезно! Чи ти бачила мій? Ходімо до дошки! Поглянь, тепер нам потрібні лапки-рукавички! То як нам їх зробити? Я знаю! Довірся мені!
сподіваюся, їй вдасться. А, ось вони. Хіба ж я не геніальна? Я знаю, в мене теж такі є. Час шити. Згодна? Ще пак. Але спершу треба вирізати форму. Треба поквапитися. Ти лиш поглянь. Ага, я теж таке зробила. Дай 5. Ой, гаразд, ходімо. Тепер я кину кубик. Трум-трік. Так. А що це? Схоже на челенджі з туалетним папером. Ходімо, спробуємо. Поглянь, сила селена призів. Цур я перша. Треба дотягнути стаканчик до зворотного боку столу. О, стривайте. Я виграла Скітлз. Приз мій. Гадай, мені неабияк поталанило. Я обожнюю Скітлз. Ой, моє волосся. Маю ідею. Спробуємо жовтий. Ого, працює. Я знаю. Мені потрібен фіолетовий. Ну ж бо. О, те, що треба. Мені дуже подобається. Тепер ти. Крутезно. Гадаю, я заслужила трохи молочка. Ах, такі миленькі вушка. Гаразд, я також спробую. О, морквина. Погризу трішечки. А, що відбувається? О, ні, це не ті вуха. Треба це виправляти. Так, а що ж за приз? О, це гаджет для кісок. Молодець, Кет. Ти лиш поглянь на це укладання. Хіба не краса? Спробуй ще дещо. Гадаю, кіски пасуватимуть до мого образу. Чудово, мені подобається. Ого, навіть вушка змінилися. Просто суперово. Як тобі? Маєш неперевершений вигляд. О, і кісточка на закуску. Ходімо, ми ще не завершили. Що ж, тепер мій хід. Трум-трік. О, як там мої дівчата? Поглянемо. Ура! Ми виграли! Чудово! Дзузьки, я вам не дозволю! О, тримайся, Кет! О, тільки не це! А я так сподівалася! Ця міс Делайт вже остогиділа! Ну, ми поглянемо, що нам випало. Виходу немає. Друзі, допоможіть нам, будь ласка! Поставте вподобайку, щоб ми могли продовжити наше випробування. Ну ж би, ще трохи. Не вистачає зовсім трішечки. Будь ласка, поставте вподобайку. Ми на вас розраховуємо. Ура! Ви такі молодці! Ковтинка! Це для мене. Але де її взяти? Ого, поглянь, я Митю. Чи я можу допомогти? Ага, чи можеш мене обвести? Нема питань. Так і лежи. Так слушно ти зматикувала? Зачекай, я майже завершила. Чудово. Тепер, коли є мірки, можна вирізувати. Вдалося. Маю лекало. О, Кет, що це? Фарбник. Але незвичайний. Хочеш спробувати? Лише кілька крапель і готово. Крутезно, дякую. Додам трохи хутра. Трум-трік! Прикрасимо наш топ. Ще й на рукавах. Така краса. Все ще чогось бракує. О, просто ідеально. Тепер чудово. Приміряємо. Так, маєш приголомшливий вигляд. О, так, мені теж подобається. Продовжимо гру. Трум-трік! Мій хід. Світлофор? Якось дивно. Екран засвітився. Гадаю, час потанцювати. Тільки де саме? А, ось де платформи. Тепер можна спробувати. Чудово! Сподіваюся, мені вдасться. Все-таки ча-ча-ча знадобився. О, так. Ага, вперед, Кет! Я вірю в тебе. Ти всіх подолаєш. Дякую, Моллі. Стараюся щосили. То що, чи я пройшла? Ура, я перемогла! Танець переможця! Ого, а це ще що таке? Привіт, друзі! Приз має бути десь тут! Ова, дуже гарно! Такий комбінезон! Вже й кортить приміряти! О, то як я тобі? Тобі так пасує! Няу, дякую! Ти лиш поглянь, ми пройшли завдання!
Тепер моя черга. Трум-трік! 4. Вперед, Кетнеп! Кет, що там? Хочеш сюди? Чорти мають бути тут! Отже, мені треба потрапити всередину? Ага, ну ж, болісь! Гаразд! Час для магії! Я на місці! Кет, не лякай! Мені лячно! Вдавилася! А тепер ну, ми почаклуємо! Трум-трік! А як? Аго, прибери його геть! Ой, вибач! Спробуймо ще раз! Трум-трік! О, тепер те, що треба! Має причудовий вигляд! Можна тепер я? Гадаю, вона погано на тебе впливає! О, я зараз принесу! Тримай! О, хороший песик! І за вушком почухай! Ще, ще! Тепер мій хід! Цікаво, що випаде цього разу? Трум-трік! 2? Чудово! Мені би теж не завадив чокер. Де його дістати? Ну, ми повеселимося. Поглянь, Моллі, спіймай зайчика. Йди, ну, сюди. Що? Зараз зловлю. Ані руш. Я впіймала його. Ти така кумедна. Не може бути. Я ж казала, це тобі. Нічого собі, дякую. З цього буде чудовий чокер. Вперед, термопістолете. Приклеїмо кілька яскравих намистин. Гадаю, гарно вдалося. Поглянь, що я знайшла. Дякую, подружко. Додамо ланцюжок. І його також проклеїмо. Просто приголомшливо. Мій чокер готовий. Такий гарнющий. Я ж казала, мені теж такий потрібен. Поглянемо. Можна взяти? Рр, це мій. Чи тобі шкода? Не спопися. Не віддам. Так. Чудово. Ауч, моя голова. Тобі личить. Надіну й свій. Ха, хіба ж не красуня? Подружки, зачекай, що це на тобі? Це нікуди не годиться. А що не так? Зачекай, вона якась дивакувата. Зачекай тут. Ух, вважай тебе врятовано. Вибери собі стильну сорочку. Поглянемо, що маємо. Ого, гадаю, це нічогеньке. Хоча ні. Це теж не те. Ні. То що? Ой, пильнуй. Це все не те. Мені потрібна найкраща. Аго, Кет. Оу. Це все? О, вона просто ідеальна! Рятуйте! Мені нема чим дихати! Цей колір мені дуже пасуватиме. Що ж, до роботи! Так густо! Вперед! Повний відпад! Моллі, що з тобою? Витягни мене звідси! Зачекай, я ще не завершила. Мені потрібні колготки. І, гадаю, я знаю, як їх зробити. Ні, не треба. О! О, хоча не так вже й погано. То що, суперово чи не так? Тепер я викопана до гдей. Хочеш за мною? Тепер мій кидок. Трум-трік. Ну ж бо. Так, мені потрібні капці. То ну, ми зробимо їх. О, так, ти будеш наступною. Ау, дівчата, дивіться сюди. І підкоряйтеся. Так, господине. Дзузьки, не спрацює. Моллі, чи з тобою все добре? Ого, що з тобою? Знайти дитину. Привезти до міс Делайт. Трум-трік. Ха, я прийшла по тебе. Ти потрібна міс Делайт, тому ти підеш зі мною. Так страшно.
Друзі, йдемо з... А де наша маленька гостя? Он де? Ні. Чи осьо? Трястя, куди ж вона поділася? Я розшукаю тебе. О, ні, я гадала, він не повернеться. Сподіваюся, бодай тут він мене не знайде. Що ж вдіяти, Кісі? О, так просторо. Пс, не дай йому тебе розшукати. Я самотужки з ним розберусь. Здається, не помітив. Ну, привіт. Ха-ха-ха. О, ні, що це за газ? Щось мені зле. Ау. Ха-ха, то це й усе? Ай, припини! Хочу подобратися до зброї. Я би з ним миттю розібралася. Я тебе зрозуміла. Тримай! Кегля? Ні, інша зброя. Гаразд, зараз дам. Курку, чи що? Це знову не те. Так, стривай. А, щось трапилося? Що це ти робиш? Я ж просила зброю. Ось вона. Як ти могла не побачити? Так би відразу і сказала. Продовжимо. Нужбо. Залюбки. А-а-а! Отже, це? Тримай, Кісі. Клубок? Та ти знущаєшся? О, клубок. Зараз зловлю. Що? Невже спрацювало? Ага. Ух, це було близько. Кетнепе? Няу. Залишу тебе. Молодець, мала. Ура, Кісі, повертайся мерщій. Іду. Не так швидко. О, ні. Аби хоч помітив. Я знову встрою. Куди подівся той кетнеп? Ух, така хидота. Схоже, тут немає нічого корисного. О, та ти новенький. А, відійди. Страшенно нечемно. Я навчу тебе манер. Так. Оце так руки. Не смикай за них. Лімбо! Ха-ха, я прийшов. Ти гадаєш, я з тобою в ігри гратиму? Зузьки. Ай, я застрягла. Хух, а ти спритна. Хі-хі. Не смій глузувати з мене. Ой. О, я взагалі-то на твоєму боці. Збагнув? Так, тільки відпусти. То ти привів із собою Хагі? Чудово. А тепер лягай на кушетку. Що ти надумала? Зараз сам все дізнаєшся. Промені сюди. Аго, може не варто? Ще як варто. Тром-трік. Чудово, все вдалося. Отак. Тепер маю ще більше сил. Арррр. З Кісі впорався. Залишилося тільки дівчисько. Де ж вона переховується? Виходь! Не хочеш, поки чемно прошу? Так спати кортить. Не можна не притомніти. Треба триматися. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку. Мені треба багато вподобайок, щоб я не заснула. О, дякую! Вдається! Не зупиняйтеся, благаю! Вдалося! Дякую вам! Тепер дим не зашкодить мені! Так-так, я дещо чую! Не хвилюйся, крихітко! Допомога вже поруч! А ось і кетнеп! Ура! Рар! Знущайся! Оближ, ти не страшний! Це так не спрацює! Як так? Ну, ми ще раз! Рар! Я тебе знищу! Це так не працює. Я знаю, що ти не Хагі. Арррр! Та поглянь нарешті. Що? Як це сталося? Трястя, не заважатиму тобі. Гарного дня, всіх гараздів тощо. Чому ж так? Бувай! Він викрив мене. План не вдався. Що ж вдіяти? Я так старався. О, ні. Що трапилося? Кетнеп мене переміг. То вже рюмса. Гаразд, маю дещо для тебе. Доведеться зробити самій. На аркуші картону обводимо силует руки. Але значно більший. Далі вирізуємо. Тром-трік. Повторюємо на пінопласті. Зафарбовуємо.
Те, що потрібне для Хаггі. Ідеально! Поглянь! Це не допоможе! Шкода. Ну, ми наклеїмо армований скотч на зап'ястя. Ще додамо різні елементи. Майже готово. Трум-трік! Рука гармата готова. Вмикаємо. Чудово! Ще знадобиться труба. О, а що це таке? Тепер це досконала зброя. Це що для мене? Крутезно! Кортить випробувати. Ова, тепер я непереможний! І ще можна пограти в долоньки. Так, весело. Тепер я готовий до кетнепа. Ночуватимешся в мене. Проте запам'ятай, пильнуй щодо газу. Збагну. Дякую, маммі. Так, то йде той кетнеп. Напевно, злякався мене. Тільки потрап мені на очі, я з тобою розберусь. Ага, сюрприз. А, відійди геть. Так нечесно, тобі не вдасться перемогти. Це ми ще побачимо. Твій газ на мене не діє. О, цей знак. Здається, я знаю, що робити. Трум-трік. Не може бути. Ха-ха, так тобі й треба. Ну, ми додамо. Тільки не це. А, рятуйте. А-а-а. То що, подобається? Все, кетнепе, ти своєї відспівав. Привіт. Не дістанеш мене, невдахо. Годі, тобі просто поталанило. Настежини мене, якщо зможеш. Хі-хі. Обурливо, я мушу навчити його науки. Аго, повернися. Де він подівся? Так славно. Він у нашій пастці. Ха-ха. Куди всі поділися? О, так. А це ще що таке? Чудово, це ж кіхтеточка. О, так, добре, така приємна. Вдалося. Це наш шанс. Так і стій. Тепер моя черга. Постривай. Відпустіть. Ні за що. Розберися з ним, кучиш. Ти сам напросився. Отримуй. Удар тисячі долонь. Ага, я тримаю його. Припиніть. Все, ви неабияк дошкулили мені. Час показати вам, хто тут головує. Ауч, було боляче. Ти наступна, маммі. О, ні. То що, чи вам подобається? Ха-ха, я вас не відпущу. Ха-ха-ха. І я все ще не розібрався з дівчиськом. Та не могла вона далеко втекти. Час для полювання. Сподіваюся, з татом все гаразд. Де ти, мала? Я мушу бодай щось вдіяти. В мене виникла ідея. Миша, іди сюди. Тепер кетнеп ночуватиметься. Вперед, аби хоч спрацювало. Це ще що таке? Миша, іди но сюди. Я тебе вполюю. Ха, не такий він і страшний. Няу-няу. Цікаво, а з лазером він гратиметься? Вогник! Такий миленький, іди сюди. Агу, куди ж ти? Зачекай. Ага. Ауч. Ото вже дурненький. Тобі не втекти. Іди сюди. Хвильку. Ось ти де. Оу, час тікати. А, годі вже. А, рятуйте. Ти ж надто довго тікала. Проте тепер ти в моїх руках. Відпусти, не роби цього. Надто пізно. Прощайся із життям, крихітко. Ха! Трум-трік! Як же мені вибратися? Вдалося? А як тобі такий хід? Бззззз. Це не те. Ще раз. А це неабияк весело. Бззззз. Що? Знову не те? Страшенно дратує. Оу, що це було? Гаразд, тоді я просто тебе з'їм. Га! Просто смакота. Нарешті я б вгамував голод. Ах, ти ж негіднику. Поверни мою дочку. Я рахуватиму до трьох. Або пошкодуєш. Га! Отже, ти вибрався. Отримуй. Постіль, ти сам напросився. Оу, що ти накоїв? Я тобі цього не подарую! Ах, відпусти! Моє обличчя! Ай! Агов! Хто це? А, та що тут відбувається? Тільки не це! Прошу, не треба!
А, зупинись! Благаю! Ох! Тату, таточку, одягнися! А? Де це я? Китнепе? Що? То це був сон? То Китнепа немає? Хух, неабияке полегшення! Я такий радий, що з тобою все гаразд! Маю для тебе подаруночок. Сподіваюся, тобі сподобається. Дякую, тату. Така цікавезна Барбі. Так, вона ще й русалка. Ува, крутезно. Ми будемо найкращими подругами. Так, а ти, Леді Баг, відпочинь наразі тут. Бувай! Ой, де це я? Мені нема чим дихати. Треба набрати 10 тисяч уподобайок, аби коробка відкрилася. Друзі, допоможіть! Поставте вподобайку, щоб я змогла вибратися звідси. Я вас дуже прошу. Здається, працює? Ну ж, бо ще трохи, покваптеся. Так, нам вдалося. Я вільна? А ось і киснева маска. Мене врятовано. Ох, дякую, друзі! Ви найкращі! О, крихітко, я ось де! Ау, чи ти мене чуєш? Ти така класнюща, поплаваємо! Сонечко, попалася! Не заважай мені! Ого, як ти тут опинилася? А знаєш, ти можеш мені допомогти? В мене виникла ідея! Якщо я стану русалкою, то зможу вибратися звідси! Треба зробити лише кілька кроків. Перше на черзі – це макіяж. Гаразд! Спершу, ну, ми знімемо маску. Жах! Від води мій макіяж змило! Чудовий привід випробувати маску. Так приємно! Кучиш, час наносити макіяж! Ага, тепер мене ніхто не впізнає. Та хіба ж не краса? Аго, як тобі, манюне? Поглянь сюди. З тобою так весело. А що це? Крихітко, час чистити зуби. Ну, мамо, якась халепа. Впевнена, що вона в захваті. Подивимося, що далі. Гадаю, це мені до снаги. Хоч мені й моя зачіска подобається. Фу, не чиститиму їх. Ауч, що це було? Моя голова! Що з нею? Вона болить, та ще й липка. Хоча це може стати мені у пригоді. Слід пройтися щіткою по волосю. Так значно краще. Заразом і зуби почищу. До кришталевого блиску. Чудово! Де моя улюблена іграшка? Зачекайте, там щось блищить. Ідея! Саме час порибалити. Тільки не розлякай рибу, Барбі. А, він переслідує мене. Врятуйте хто-небудь. Де ж сховатися? А, ледве ухилилася. Ех, о ні, він повертається. А, тільки не це. Я не відчуваю землі під ногами. Відпусти. Здається, це мій шанс. Хоч би дотягнутися до ножниць. Леді Баг, йо-йо. Дуже вчасно. Тепер я за виграшки виберусь із пастки. Бувай! Ох, це було так жахливо. Що там далі за списком? О, топ русалки. З чого ж його виготовити? А вже ж, у мене ж є тканина. Прикрасимо її паєтками на кшталт риб'ячої луски. Прибираємо зайве, з'єднуємо форми між собою. Чогось ще бракує. Чорні намистини з'єднаємо поміж собою. Чудово! Далі додамо мої чорні цяточки. Трум-трік! Треба більше цяточок. Гадаю, цього напевне вистачить. А мені личить! Що ж там далі? Хвіст! Еге ж, його вочевидь бракує. Може, в скринці що-небудь є? Ова! Це ж саме те, що мені потрібне! То я вже більше схожа на русалку. Непогано! Ой, так боляче! Треба допрацювати мій хвіст. А вже ж, як з'єднати їх у плавець? Я знаю.
Ну, ми обмотаємо ноги і пофарбуємо в червоний. Ще один шар. Чудово. А ось і фарба. Спробуємо. Так, вдалося краще за те, як я собі уявляла. Ці кружечки матимуть чудовий вигляд на хвості. Ось так. Ще декілька і готово. Ось це вже мені до вподоби. Ось і все. Аго, крихітко, оціни вбрання. Ти моя найкраща подруга. З тобою так весело. Сонечко, подбай про рибку. Привіт. Ай, ото капусне. Іди геть. О, ні. Цього мені тільки не вистачало. Це справжнісінький монстр. Кілька кіків і перемога моя. Але як це зробити з хвостом? О, доведеться міняти весь план. О, привіт, Себастьяне. Привіт, потрібна допомога? О, то ти дійсно хочеш допомогти? Мені теж лячно від такого сусіда. Можу позичити клешні? Чудова ідея. Гайда! Тепер я миттю з ним впораюся. Тепер мене ніщо не налякає. Час навчити науки цю піранью. Покажу тобі підводне кунг-фу. Підходь. Ха, ти би зі мною не впоралася. Дякую, Себастьяне. Ти нас урятував. Де ти їх узяв? Що? То тут можна виграти приз? Ну, ми спробуємо. Сподіваюся, я влучу. Трум-трік. Тільки не це. То як ти переміг? Гадки не маю, просто поталанило. А мені не дуже. Зачекай, у мене ж є йо-йо. Трум-трік. Вдалося. Ова! А що всередині? Таке гарне намисто. Треба приміряти. Трум-трік. Ова! На мені воно має ще кращий вигляд. А як тобі? Тут ще й сережки були. Чудово пасує до мого вбрання. Крутезно, чи не так? Суперово! Ще один пункт виконано. О, я страшенно зголодніла. Водорості! О, це гидота! Як вони це їдять? Зателефоную в доставку. Алло? Хочу замовити обід в акваріум. Привіт, а ось і я. Я начебто за адресою. Гаразд, куди далі? Якось дивно. Заждіть, вона ж сказала, що в акваріум. Пані, привіт. А ось і ваше доставлення. Пончик ще тепленький. Забирайте. Ого, а він величенький. Це й усе? Ще макарун. Отакої. І подарунок від закладу. А? Така смакота. Ого. Оце так черево. Не годиться. Тепер чудово. Час розрахуватися. Це вам. То у вас готівка. О, ви мій найкращий клієнт. А це залишимо на чорний день. Аго, крихітко, я тут. Поглянь. Мала. Не чіпляйся, Хагі. Іди ліпше в туалет. Ай. Скибіді-доп-доп, злізь. Скибіді-доп-доп, привіт. А ти хто такий? Ой, зараз паду. Бе-бе-бе, не поцілив. Ото вже негідник. Знаєш, що я з тобою зроблю? Отримуй. Тільки зачіску все одно зіпсовано. І що ж вдіяти? Зачекай, це ще що таке? Гадаю, це такий незвичайний шолом. А що всередині? Ова! З цих кристалів може вийти щось цікавеньке. Наклеюємо їх на обруч термопістолетом. Доволі непогано. Продовжимо. Поміж кристалами додамо чорні намистини. Трум-трум-трік! Така гарна нитка. Чудове доповнення. Добряче проклеюємо. Зовсім інша річ. А тепер нумо приміряємо. Так, гарно. Тепер ніхто не зіпсує мою зачіску. Куди ти подів унітаз, Хагі? Проблем шукаєш? Отримуй. Ти перемогла, Барбі. Ходімо святкувати. Ганьба, я цього так не залишу. Я помщуся. Ге-ге. Із цим тризубом мене ніхто не зупинить. Ха-ха-ха. Краба, це ти?
Хагі? Леле, привіт! Ну, привіт! Що ти тут забув? Маю для тебе чудову пропозицію. В будь-якої русалки має бути тризуб. Якось це вкрай підозріло. Як це? Поглянь! Він же є в тебе в списку. О, тоді ти маєш рацію. Але в мене залишилася тільки двадцятка. Згода, і я забираю унітаз. Ауч! Чи ти впевнений? Так, забирай. Мені він не потрібний. Чи сподобалося відео? Ставте вподобайку, напишіть коментар і тисніть на дзвіночок, щоб ми у нього задзвонили, щойно вийде нове відео.